робити так, знаєте, штучно, да? Не дозволяти поступати, да? Хай він відпрацює, чи як, яка ваша пропозиція. У нього є конституційне право, може поступати, так. Да. От закінчив і поступає. А вони всі бажають, поки ще свіжі там знання і так далі. Так же. У всіх так, такий менталітет, що хочу сьогодні. Наскільки це правильно? Тобто у нас є традиція після школи, треба йти в університет. По-другому ніяк не працює. Не знаю, у нас така традиція. Ну, традиція, тут треба, щоб якось в школі, може бути, дійсно вели цю профорієнтацію. Чи треба, чи не треба, щоб, може, навчальні заклади, якщо про шкільників йдеться мова, більше в них були, працювали, розказували про свої навчальні заклади, про свої спеціальності, щоб очі вже палали у цих учнів шкіл, що хочу там піти саме на, наприклад, програмне забезпечення ЕОМ. От хочу і все. І йду туди. Оце було б дійсно, то Анатолій Олександрович про це казав, що професійне якесь там спрямування, що було, профорієнтація. А так, ну як ви скажете, не можна. Хто такий може, скаже, для себе раціональне землянаходить в тому, що да, я попрацюю декілька років, після того буду поступати, так йому буде важко. Тому що тестування базується на шкільній програмі. Як він через 3 роки зможе отримати високу оцінку, коли знання стираються дуже швидко. Так же? Тому і поспішається в школі, після школи, зразу ж здавати, здавати в останньому класі. Бо знання не найбільш свіжі. Ну, мені так здається. У світі є багато моделей зв'язку середньої школи з вищою школою. От ви назвали один із них, один з варіантів, коли між закінченням середньої школи і вступом до вузу проходить кілька років, і коли школу закінчують в досить зрілому віці. Але ця система, вона теж має свої недоліки, так як і наша, власне кажучи. Скажімо, досить поширеним на Заході є така система, коли вже після неповної середньої школи виникає спеціалізація. Хтось іде в гімназії гуманітарного спрямування, хтось іде в ліцеї природничого спрямування. І закінчуючи відповідний, отримуючи відповідну середню освіту, тим самим визначається вже майбутній напрямок його отримання вищої освіти. Тому що якщо він складав після закінчення середньої школи певні іспити, які дозволяють йому вступити тільки на гуманітарні спеціальності, він не може вступити на природничі спеціальності. Але дуже важко в цьому віці, це ще бачите, ми спускаємо вік до там 15-14 років вже визначитися з прихильністю до тих, до того чи іншого напрямку. І якщо він потім усвідомить при закінченні школи, що все-таки треба йому було піти на природничий, він пішов на гуманітарний, то шлях його до спеціальності буде ще довшим, ніж той, який є у нас. Потрібно думати, потрібно вдосконалювати. Наша система не досконала через те, що вона не має елементів профорієнтації. І я про це говорив, повторюю і готовий відстоювати свою позицію.